Нехай не заросте оця стежина, і пам'ять ми не зрадимо вовік, бо ти є українець, ти людина, ти мужній і незламний чоловік. І щоб не принесла прийдешня днина, хай гнів і гроші не затьмарять зір. Як дід казав, допоки ти людина, в душі і на землі, хай буде мир. Ці слова щороку будуть звучати тут, на березі Дніпра, біля вічного вогню. 23.01, 8 травня 45-го. Момент, коли було припинено вогонь, і в Європі настала перша хвилина вистражданого миру. Акції «Перша хвилина миру» приурочена до річниці припинення війни з нацистською Німеччиною. Рік тому Світловодськ приєднався до традиції відзначення Дня пам'яті та примирення проведенням символічної акції «Перша хвилина миру». День перемоги. Його урочистим салютам не змокнути у віках, його сльозам радості не забутися ніколи. Травневий день 1945 року увійшов в історію людства як свято миру, свято визволення планети від фашизму. Рівно 74 роки тому салютувала батьківщина своїм відважним воїнам, сповіщаючи на весь світ про закінчення Другої світової війни. Перемога прийшла до нас не в лавровому вінку, вона прийшла в образі матері. Опустила натруджені руки, і над Європою вперше настала довгожданна тиша. У лавах вічного безсмертя сьогодні герої. Солдати, сержанти та офіцери, що загинули в полі бою, знайшли вічний спокій у водах Сивого Дніпра та померли від фронтових ран. Але кожен рік вони незримо присутні на святі перемоги. Прошу вшанувати загиблих у Другій світовій хвилиною мовчання. На світанку 22 червня 1941 року війна прийшла на Україну. На нашу столицю були скинуті перші бомби. 4 роки тривала окупація України. Страшні сліди залишила війна. Тільки на території нашої держави в руїни і згарища було перетворено тисячі міст і сіл. Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами. Вклонімося сьогодні пам'ятникам і могилам, устелимо їх квітами, схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто не прийшов із війни, хто не дожив до 74-ї річниці перемоги. Чиї б серця забуть змогли тих, хто у тяжку годину у грізних битвах полягли за нашу рідну Україну. Слід знати і пам'ятати про подвиги українців на всіх без виключення фронтах Другої світової. На берегах Дніпра і Донця, Волги і Ладоги, Вісли і Дунаю. У небі Британії, пустелях Північної Африки, на узбережжі Нормандії, на островах Тихого океану. У Червоній армії, у військовому строю країн антигітлерівської коаліції, США, Канади та багатьох інших. І, звичайно ж, у лавах Української повстанської армії. Бо лише за останні 4 роки нарешті нам вдалося відновити історичну справедливість. І тепер ми добре знаємо,
не лише про нелюдську жорстокість нацистів, а це є Голокост, концтабори, каральні загони, масові розстріли мирного населення, вивезення на примусові роботи та інші страждання і випробування нашого народу. До слова запрошуємо міського голову Валентина Козарчука. Шановна громада, доброго вечора, чи доброї ночі вже. Сьогодні закінчується 8 травня. День пройшов досить насичений, ми зранку об'їжджали пам'ятники, могили, пам'ятні меморіальні дошки учасників Великої Вітчизняної війни. Заїздили в гості душе живих ветеранів. Від громади вшановували їх. Ви знаєте, мене зараз почуття зрушують. Війни закінчуються. І я дуже сподіваюся, що на Сході, чи в цьому році, чи в наступному, якраз політичне керівництво України і Росії знайде спосіб домовленостей, переговорів потушити конфлікт. І нам з вами попереду розбудова нашої країни, економіки, культури, екології, демографії. І сподіваюся, що у нас все вийде. Якраз сьогодні ввечері тут зібрались молоді люди. Вам будувати цю країну, вам жити в цій країні. І дуже сподіваюся, що ви будете пишатися цією країною. Слава Україні! До слова запрошуємо помічника народного депутата України Олеся Довгого Марину Саакян. Всім доброго вечора. Сьогодні 8 травня. Сьогодні вся Україна разом з європейськими країнами відзначає важливий день. День пам'яті і примирення. Пам'ять взагалі це дуже цікава штука. Ми живемо з вами життя. Щось забуваємо одразу, а щось залишається і закарбовується в нашому серці настільки, що здається, що ти ніколи вже не зможеш цього забути. Так, як і майбутнє. В самому слові «майбутнє» є та таємничість, яка нас очікує. Але кожен з нас живе, враховує, що живе правильно, робить якийсь вибір. Але настає час, і ми, кожен з нас, розуміємо, що без минулого нас не очікує гарне майбутнє. Навіть з цього приводу Довженко писав, що народ, який не знає своєї історії, це народ сліпців. Ми не можемо з цим не погоджуватись. Ну а сьогодні, такий день, ми з вами згадуємо і виказуємо шану, виказуємо подяку тим людям, які втратили життя під час війни. Подяку тим людям, які на своїх плечах пронесли тягар війни. Ті, хто допомагав її відбудовувати в повоєнні роки. Найважливіше, що хочеться сьогодні сказати, це всього лише три слова. Пам'ятаємо заради майбутнього. Дякую. Сьогодні Україна разом з іншими демократичними державами та народами вшановує пам'ять усіх загиблих у роки Другої світової війни. Незгасна людська пам'ять про колосальні жертви Другої світової, про тисячі дощенту зруйнованих міст і десятки тисяч спалених сіл, вкотре застерігає світ від небезпеки повторення цієї жахливої катастрофи. З кожним роком
реальних свідків тієї війни стає все менше. Наймолодшим учасникам бойових дій вже майже 90. Много я їм літа. Сьогодні ми з гордістю вшановуємо наших найповажніших громадян, людей цього старшого легендарного покоління, солдатів усіх армій, що перемогли нацистів, трудівників тилу, дітей війни та мучеників нацистських переслідувань, усіх, хто витримав нелюдську ношу війни. Ми, люди миру, зранені війною, заповідаємо покликом святим, шануємо тих, хто не вернувся з бою, уклін доземним воїнам живим. Приєднуючись до європейської акції, сьогодні в багатьох містах і селах нашої батьківщини запалюють вогні миру. Маємо надію, що ці вогні з'єднаються воєдино і зовсім скоро своєю мирною благодаттю покриють рідну Україну навіки. Прошу присутніх приєднатися до акції та викласти маленькими вогниками важливе для нас усіх слово «Мир».